А для неповнолітніх злочинців в Україні з'явиться програма відновлення. Відповідний указ сьогодні підписали генпрокурор та очільник Мін'юсту. Юрій Луценко вважає, що неповнолітніх правопорушників не варто закидати у каральну систему, а потрібно проводити з ними профілактичну роботу, адже кожна дитина має право на другий шанс. Для реалізації пілотного проєкту обрано 6 областей. Умови для використання програми – скоєння злочину невеликої або середньої тяжкості вперше, визнання своєї вини правопорушником та згода на участь у цій програмі. Сподіваюся, що в пілотних областях ми зможемо, перше, скоротити бюджетні витрати на повноцінний судовий розгляд. Потерпілий братиме участь в перерахуванні неповнолітнього правопорушника і отримує відшкодування шкоди через швидку процедуру. А також, звичайно, нас дуже цікавить залучення громадських організацій і соціальних служб до роботи з неповнолітнім правопорушником після завершення процедур, з тим, щоб залучити його до спортивної, культурної, іншої суспільної діяльності.